починати? Да, представтесь, будь ласка. Я командир 3-ї роти 1-го резервного батальйону Національної гвардії України. Лейтенант Жеребецький Тарас Михайлович. Питання, за що піднявся в нас та як бунт, в тому, що нашого батальйону 1-го резервного не існує. Ми є пузир, який лопнув. Тому що посвідчення людям, які видали, ми є в 6-му батальйоні і в 10-му. Батальйоні в часі 36, до якої ми приписані, та якби, ні 6-го, ні 10-го, теж немає. Нас нема. Ні те, що ми були в Слов'янську, також ніде ніяких відомостей нема. Ні те, що ми зброю якусь отримали, нічого. Всі документи десь пропали. Відомості ми переписували 150 разів, вони теж десь іщезли. От за це і все почалося. А що, що зараз що відбувається? Зараз відбувається, ми хочемо... Що трапилось ну, напередодні? Годину, дві години тому. Що трапилось? Нас попросили покинути час. Ви прибули з зони бойових дій? Ми 30-го числа прибули, здали зброю. І знаходилися на полігоні, так? 31-го ми прибули сюди в час. Новопетрівці. З Слов'янська. З-під Ізюму. Перше нас завезли в Ізюм. Там ми поспали на землі. Дехто в автобусах. Навіть не розмістили ні по палатках, ні по чому. Нас просто кинули, забули за нас. Хоча перед тим казали, що нас накормлять, положать спати, а ранку ми маємо виїхати. Цього не відбулося. Тому що там є в Ізюмі десь до 100 чоловік, полковники, генерали, які ні разу не виїхали ні на одні бойові дії, а тільки сидять в Ізюмі. Для того, щоб отримати учасників бойових дій. Всі ті полковники внутрішніх військ, генерали внутрішніх військ, які давали команди, щоб ми проти нас стояли, солдати-строковики на Майдані, на Грушевського, давали команди нас бити на Майдані під час подій, сумнозвісно. Вони зараз всі там, в Ізюмах сидять, в палатках гріються. Вся нова техніка, яка є, стоїть на охороні. Вся нова їхня і та, нові БТРи, четверка, їх охороняють. Їх охороняють. Що скажи, по яких законах ми будемо получати учасників бойових дій? Так як в 45-му році після війни сказали, в 48-му. Які ми можемо отримати учасників бойових дій? Нас немає навіть в списках, що ми були на бойових діях. Нас вивезли в Павлоград і все. І ми більше з Павлограда нікуди не покидали. Це вони так сказали? Так, це нам сьогодні сказали, що 45 днів нас нема ніде. Тобто ви списку, начебто були в Павлограді? Так. Хоча все. Насправді де ви були? В Слов'янську. На блокпостах. Третій. Перший. Другий. Сьомий. П'ятий. 3А. Де бомбили. І ви безпосередньо приймали участь у бойових діях? Так. Всі приймали. Нас є навіть і 200, і 300. І камери нас постійно знімали, приїжджали, хоча їм забороняли це робити. Добре, скажіть, будь ласка, що ви робите саме зараз, саме тут, на дорозі? Чекаємо транспорт, щоб добратися до Києва. А чому ви опинилися тут на дорозі? Чому вас не відвезли куди треба? Команда відмовили доставити нас до Києва. Воно нас вивезло, хотіло вивезти в село Старе, це десь за Києвом, на полігон, та якби на ще якісь тижневі навчання, поки як з нами вияснили, що йде перемир'я в країні. Тобто вам керівники сказали, що зараз перемир'я? Так. Зараз антитерористичної операції нема? Ні, йде перемир'я. Тобто вас... Сьогодні казали, нам сказали, що в Слов'янську йдуть сьогодні останній день, та якби, бій. І все, і тиждень перемир'я. Тільки ми не можемо таке перемир'я. Тобто вас викинули сюди як непотреб, так? Так. Нас цілих 3 місяці так робили. Хоча ми терпіли, від камер то все скривали, на картинку себе показували. Ну все, далі вже терпіти. Скажіть, будь ласка, які ви плануєте подальші дії? Зв'язку з цим. Далі наші дії. Кому ви плануєте задавати питання? Поробію.